Номер один завдання – це субсидії для громадян країни. Ми не зможемо вирішити питання розрахунків за енергоносії, якщо всі, кому потрібні субсидії, не отримають ці субсидії. Я проїхав вже дуже багато областей і міст. Ситуація стала краще, вона ще дуже далека від ідеалу. І я дякую міністру соціальної політики за те, що він дуже активно включився, як в розповсюдження інформації і особисто звертається до громадян країни, щоб оформлювати субсидії, так і в те, щоб спростити механізм надання субсидій. Але на місцях є ще зволікання. Та інформація, яка була оприлюднена Міністерством соціальної політики щодо того, що по низкій областей, які тут зараз за цим столом, 50% громадян так і не отримали субсидій, мене, м'яко кажучи, турбує. Ну це не по-людськи. Ми гроші зібрали в державний бюджет, тож ваше завдання – заставити всю цю бюрократичну державну машину працювати на громадян. Не людина ходить за вами, а ви ходите за людиною. Людям просто не буде чим платити. Тобто хороший показник – це те, який був в Луцьку. Тому що я заїхав в управління соціального захисту в Луцьку, і там старша сім'я стояла, брат з сестрою оформляли якраз субсидію. Кажуть, наші сусіди оформили субсидію, їм прийшов рахунок. Рахунок прийшов на 1000 гривень, а 800 гривень з цього вже заплатила держава. Тобто це, напевно, найкраща, реклама слово не добре, але це, напевно, найкращий поштовх для того, щоб оформлювати субсидії. Але і так само там був інший приклад. Коли жінка не оформила субсидію, тому що ми до неї не достукались, їй прийшов рахунок на 1000 гривень, і вона цих 1000 гривень практично всю пенсію віддала по цьому рахунку. Тому ми з міністром прийняли рішення, щоб доручити і дати відповідні повноваження органам місцевого самоврядування по тим особам, які не встигли своєчасно оформити субсидію, дати можливість компенсації за той період часу, коли субсидія не була оформлена. Це робота для вас, товариші, збирайте, допомагайте людям в тому, щоб держава скомпенсувала ріст цін і тарифів.